Рад всіх керівників науково-педагогічний склад. Сьогодні дійсно велике свято, і воно має багато традицій. Ми маємо цю дату пам'ятати. Цьому присвячено багато заходів в області. Я запрошую всіх приймати участь і у виставках, і лекціях. Я впевнений, що в університеті ця робота ведеться на вищому рівні. І насправді, що має бути на цьому вновь відкрившимося в факультеті. Це має бути своя власна студентська неповторна така атмосфера, яку ми зараз, в принципі, бачимо в цьому залі, в цьому холі. І оце студентство, оцей дух такого червонобою, оце хочеться побачити в нашому вновь відкрившимося в факультеті.